У Тернопільський музей політичних в'язнів, що створений в колишньому слідчому ізоляторі КДБ, копію посмертної маски Степана Бандери в 2009 році привіз історик і публіцист Святослав Липовецький. Це такий собі епілог співпраці між спілкою української молоді і Тернопільською організацією і музеєм. У 2007 році ми видали такі комікси про УПА, тобто це історія, мальована така історія, яка ще в 50-х роках вийшла, потім переведувалася в журналі «Суми крилаті». І людина, яка це фінансувала, це такий був Лодко Музичко з Лондона, працює на BBC. Він сказав, він це фінансував, він сказав, хочете, я вам передам маску, тому що в Лондоні є головний музей Степана Бандери, який ще заснований після смерті Бандери в 60-х роках. За словами Святослава Липовецького, було кілька копій посмертної маски Бандери. На той момент ми знали, що одну передали в Старий Угринів, це місце, де народився Степан Бандера, де є головний музей в Україні, а ось другу копію вони передали нам сюди в музей політв'язнів. Святослав Липовецький розповідає, зустрівся він із Володимиром Музичкою в Німеччині в 2009 році, саме 15 жовтня. 15 жовтня 2009-го ми з Володком зустрілися на Вальдфрідгофі, це є цвинтар в Мюнхені, де похований Степан Бандера, і він прямо таки на цвинтарі біля могили передав цю маску. Посмертні маски – це давня традиція, каже історик. Ми знаємо, що фактично багатьох українських діячів, того самого Тараса Шевченка, там, чи Євгена Коновальця, чи інших, то було залишено зроблено таку посмертну маску відбиток. Те саме стосується Степана Бандери. За словами Липовецького, для оформлення музейної камери, де зберігають маску, використали розділ фотоархіву з коміксів. Зараз ці світлини на інформаційних стендах. Спілку української молоді в еміграції вже відновлювали якраз закордонні частини УН, які очолював Бандера. Тут, скажімо, є фотографія, підписано Бандера серед сумівців. У лавах спілки української молоді було троє дітей Степана Бандери, розповів Святослав. Є спогади якраз такого Євгена Рена Побігучого, одного з лідерів дивізії Галичина, який описував історію про те, як донька Бандери перший раз дізналася, що Бандера – це її батько. Тобто, коли вона перебувала на Сумівському таборі і сказала, що прийде Бандера, і всі діти дуже так, бо багато хто чули про нього, і вона, коли приїхав тато, то вона дуже здивувалася, що це Бандера. Тому що вони жили під іншим прізвищем, як Попіль, і це тепер вона виявила, що вони Бандери. За словами Святослава Липовецького, Служба безпеки ОУН виявила 6 спроб вбити Степана Бандеру. 15 жовтня 59-го року це, власне, Богдан Сташинський, уродженець Львівщини, з-під Львова, який працював на КДБ, власне, організував замах Бандери. Тут є фотографії якраз з цього під'їзду, як він готувався, тобто слідчі експерименти, він повністю показував, як це все відбувалося. І згодом його було засуджено на 8 років ув'язнення. Ірина Моргун, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.